Особлива подія в житті автолюбителів – урочисте відкриття дилерського центру «Mercedes-Benz» у Львові компанією «Галичина Авто», яка є офіційним дилером ПРАТ «Автокапітал». Саме «Автокапітал» являється ексклюзивним представником в Україні кількох автомобільних брендів, зокрема «Mercedes-Benz». Сьогодні у нас з'явився новий бренд – «Mercedes-Benz». Бренд, який є важливим і основним для корпорації «Укравто», бренд, який поважають у всьому світі, до якого відносяться з повагою, з захватом, який усі люблять. До всіх тих, хто у нас тут вже є представлених брендів, це буде нашим флагманом. Відкрили центр, де можна придбати комерційну техніку. Такі красені, як Mercedes-Benz Viano, Mercedes-Benz Vito, ще Mercedes-Benz Sprinter. Усі в усій красі, до уваги потенційних покупців, тут у салоні від «Галичини Авто». Чому ми сконцентрувалися на відкритті сервісу для комерційної техніки? Тому що з кожним роком кількість автомобілів Mercedes, комерційної техніки Mercedes збільшується. Галичина Авто буде достойним підприємством, яке буде якісно, кваліфіковано надавати послуги з обслуговування і реалізації автомобілів Mercedes. Незважаючи на складні політико-економічні умови в Україні, представники ПРАТ «Автокапіталу» кажуть, бренд «Mercedes» з року в рік стабільно збільшує клієнтську базу. Ми дуже раді, що в минулому році на ринку мікроавтобусів бренд «Mercedes-Benz» підвищив долю ринку. Тому, відповідно, аналогічні цілі ми ставимо і в даному регіоні. Тим більше, що потенціал ринку дозволяє сподіватися саме на гарні результати. Mercedes-Benz Viano, незважаючи на такі нелегкові габарити, елегантний та стильний. Завдяки оновленій рішітці радіатора та 17-дюймовим титановим дискам. Всередині автомобіль набрав більш елегантного вигляду за рахунок того, що почали використовувати більш дорожчі матеріали. Може бути перемонтований завдяки рейковій системі, яка присутня в автомобілі, на вантажний автомобіль. Mercedes-Benz Vito можна придбати у будь-якій комплектації. Вантажний фургон, можна мікс вантажно-пасажирський, або як цей представлений шатл – пасажирський варіант, восьмомісний у три ряди сидінь. Vito зазнав як зовнішніх змін, так і внутрішніх. Оновлена центральна консоль з елементами управління клімат-контролем. Управління клімат-контролем задньої частини, чого не було в попередніх версіях. В поєднанні з новою коробкою передач шестиступеневою EcoGear, окрім цього, що автомобіль буде мати досить хороші динамічні свої характеристики, їздові дані, також буде досить економним. Тобто приходиться десь і говорити про нижчі витрати палива, чим були у попередній версії. У Галичині Авто автомобілі Mercedes-Benz Viano пропонують у чотирьох комплектаціях з об'ємом дизельного двигуна R4 2,1 літри та V6 3,0 літра, оснащені п'ятиступеневою автоматичною коробкою передач. Ціна такого потужного у день відкриття стартувала від 543 884 гривень. Vito стартує від 284 тисяч гривень. Кредитні та лізингові програми тут діють для кожного бажаючого. У Галичині Авто ще одна приємна новина для клієнтів – у автоцентрі діє спеціальна пропозиція. Мінівен Mercedes-Benz Vito можна придбати на 10% дешевше. Знижку дарує «Автокапітал». Втім, слід поспішати, акція триває до 31 квітня у салоні, що у Львові, на вулиці Городоцька, 282.